Анонсовані лоукости із Львова до Мемінгена запустять на 2 місяці раніше, ніж планувалося. Про це йдеться в офіційному прес-релізі компанії-перевізника. До німецького міста компанія розпочне польоти з початку вересня. Рейси виконуватимуться 2 рази на тиждень. Перевізник навіть пропонує квитки за акційною ціною на польоти у вересні та жовтні. Їх можна забронювати до завтра.